А я сьогодні дуже-дуже рада, що поряд зі мною в студії Амінка, а за екранами по той бік величезна-величезна кількість маленьких і дорослих чудесних глядачів. Тому усі разом ми розпочинаємо нашу вечірню хорошу програму. Амінко, розкажи мені, яка професія тобі здається в усьому світі найбільш незвичайною? Ну, наверное, дегустатор. Чому? Ну, потому что он дегустирует всякую пищу, духи, сыры, ну, то есть продукты всякие, помады даже. Ну, то есть... Ну, це довольно незвичайно и цікаво. Йому, мабуть, ніколи не набридає. Конечно. А мені, знаєш, здається, що не набридає іще людині, яка постійно займається творчістю. Наприклад, скульптору. От скульптори, вони ж теж незвичайні люди, так? Ну да, вони можуть от із тебе зробити камінь. Правильно, ну, вірніше, із каменя зробити мене. Ну да. Скопіювати в камені мій образ. А ось є такі люди, які роблять скульптури із льоду. Вау, ну як же вони роблять так, щоб льод не розтаяв? Наприклад, літом, якщо таку заказати, виставиш її на двір, а вона ж розтає. Тоді давай так, влітку такі скульптури робити не потрібно, їх потрібно робити тільки взимку, а ось подивитись такий зимовий сюжет можна і в найбільшу спеку навіть. Ще півстоліття тому про льодову скульптуру ніхто навіть і не чув. Сьогодні ж щозими по всьому світу у великих містах і маленьких селищах можна побачити людей, які створюють дивовижні палаци чи казкових персонажів із величезних шматків криги. Неабияку популярність льодове мистецтво отримало саме в наш час, коли з'явилися електроінструменти, здатні значно прискорити процес створення незвичайних арт-об'єктів. Дуже гарно виглядають кольорові скульптури. Для цього їх підсвічують або підфарбовують. Чудово те, що для усіх любителів крижаного мистецтва у різних куточках світу влаштовуються цілі фестивалі, де талановиті скульптори можуть показати свої вміння, а відвідувачі вдосталь намилуватись їхніми роботами. Лід – матеріал дуже тендітний, тому робота з ним вимагає високої майстерності. Творці дивовижних крижаних скульптур мають працювати зосереджено, у той же час проявляючи всю свою фантазію. Тож не дивно, що справжні майстри будують льодові ресторани чи лазні, з льоду створюють прикраси для весільного столу, посуд для вечірок. У деяких країнах щозими навіть з'являються крижані готелі. Ліжка, стіни, предмети інтер'єру там повністю виготовлені з льоду. Шкода, однак, що з приходом тепла ці неймовірні будівлі просто тануть. Але як добре те, що люди навчились створювати таку красу із, здавалося б, звичайної застиглої води. Амінчик, хочеш, тебе іще здивую? Ну, давай. Ну... Раз ты мне уже рассказала про ледяные скульптуры, которые бывают во всех странах, только зимой, вот, то чем же ты еще можешь меня удивить? Может быть, ледяным отелем? Можливо. Ну, до речі, якщо тебе це здивує, то людяні готелі насправді є. Там живуть люди, і все, що там є, зроблено повністю із льоду. А взагалі-то, я тобі хотіла сказати, що для одного чоловіка, який є в світі і живе в одній далекій-далекій країні, йому би знадобилося 300, ні, зараз скажу, 800, майже 900 таких готелів для того, аби поселити всіх своїх синів і дочок. Ого, это ж сколько у него дочек и сыночек. Уявляешь себе? А ты, как гадаешь, может такое насправді бути? Ну, все может быть. Правда, мы зараз ось так пофантазуємо, що все може бути. А як думаєш, є в світі людина, у якої майже 900 песиків? Не знаю. І я не знаю. Але, можливо, якщо уявити, що така ситуація реальна, то, можливо, всі вони були породи шарпей. І, по-моєму, це дуже класно, тому що цей пес, ну, просто неймовірний. Ось, дивіться. Шарпей – це давня китайська порода песиків. І її назва з китайського перекладається як «пісочна шерсть».
Зморшкувата мордочка, маленькі вуха і кирпатий ніс придають шарпею дивовижного вигляду. Не звертаючи на зовнішню суворість, собачки цієї породи дуже дбайливо ставляться до дітей і дозволяють тим пустувати з ними. При цьому шарпей дуже обережний і підозрілий до чужих людей, і не кожного підпустить до себе погладити. А якщо незнайомець хоче заподіяти шкоду власнику, то шарпей може і вкусити. Цікаво й те, що ця тваринка – відмінний мисливець на мишей та інших домашніх гризунів. А знаєш, чому ми з тобою зараз не будемо плакати, хоч навіть чудесний канал і закінчується? Почему? Потому что у нас на конце будет мультик, как всегда. Так, мультик буде і наступна зустріч буде, тому, друзі, вам зараз гарного перегляду бажаємо і обов'язково в чудесному каналі ще побачимось.